П'ятниця 13-те. Про події сьогоднішнього дня вже готові розповісти наші журналісти. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Засідання суду. Вирок барону-вбивці. Контрабанда не пройшла. Операція на кордоні. Чия власність? Боротьба за квартиру, житлові субсидії, рахунки за компослуги, зустріч з користю, футбольні навчання. Найгарніша – Міс МДУ 2016. Впродовж минулої доби в зоні АТО бойовики 10 разів відкривали вогонь по позиціях українських сил. На Донецькому напрямку терористи двічі обстрілювали українські позиції в районі Авдіївки. При цьому противник застосовував гранатомети, великокаліберні кулемети, міномети калібру 82 мм, а також заборонені мінськими домовленостями 120-мм міномети. На Луганщині бандити відкривали вогонь зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів по наших укріпленнях в районі Степного та Новозванівки. Один з наших опорних пунктів біля Новотроїцького чи на Маріупольському напрямку бойовики пізно ввечері обстріляли з автоматичних станкових гранатометів. Кабмін заборонив вирубку лісу. Уряд підтримав пропозицію Мінприроди щодо тимчасового припинення санітарно-оздоровчих заходів. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман визначив пріоритетом створення системи, що унеможливить варварську вирубку лісів. У Мінприроди наразі опрацьовують питання призначення керівників установ природно-заповідного фонду за результатами відкритих конкурсів із залученням фахівців, науковців, представників громадських організацій та місцевих громад, повідомив голова Мінприроди. У Мукачівському міськрайонному суді відбулось судове засідання у справі підозрюваного у вбивстві 18-річного хлопця Рома барона Калмана Лакатоша. Вирок суду знає Андрій Крившенко. Сьогодні завершився суд над самопроголошеним національним бароном Калманом Лакатошем та його сином Калманом Олагом, які вбили 18-річного мешканця ромського поселення у місті Мукачево майже рік тому. Мотивом для злочину вважається помста та довга ворожнеча між родинами. Суд засудив Олаг Калмана Калмановича визнати винним у вчиненні кримінальних порушень, злочинів, передбачених частиною 1 статті 115 Кримінального України та призначення йому покарання у виді 9 років позбавлення волі. Лакатош Калмана Калмановича визнати винним у вчиненні кримінального порушення, злочину, передбаченого частиною 2 статті 106 Кримінального кодексу України та призначення йому покарання у виді 1 року 6 місяців позбавлення волі. Нагадуємо, трагедія сталася 8 жовтня минулого року в місті Мукачеві на вулиці Івана Франка. Під час вуличного конфлікту молодший за наказом батька застрелив 18-річного Рома двома пострілами з автомата. Після скоєння вбивства циганський барон із великою родиною намагався втекти за кордон, але його затримали. Попри численні речові докази, серед яких була вогнепальна зброя та вибухівка, Калман Лакатош та Калман Олах так і не визнали свою вину. Арсенал вилученої зброї рішенням суду підлягає знищенню. Чи докази, а саме дві гільзи калібру 162 автомат, принесли вже ручний магазин до автомату, 16 патронів, 9 гільзи калібру 8 мм, 3 кулі, пістолет калібру 8 мм з написом слово пістолет автомата відріжчі з магазином, пістолет типу ГРЛВР за номером 10755, 28 гільз, 3 патрони калібру 8 мм з написом Т, патрони калібру 9 мм з маркуванням ПТС, патрони МПС калібру 9, у кількості 7 штук, одну гільзу калібру 162 з маркуванням 6.1, гірські набої, дві гільзи гірські набої, гладкоствольної зброї, три конверти з протяжками з каналів ствольної зброї, осколки гранати F1, кільце з чекою, осколки гранати F2, кільце з чекою, осколки гранати RG-42, після вироку Калман Лакатош висловив свою незгоду з рішенням суду нецензурною лайкою та наголосив на тому, що апеляцію подавати не буде. У Мукачевця вилучили кокаїну на рекордні півмільйона гривень. Понад 150 грамів кокаїну вилучили у 52-річного жителя Мукачева. Вартість цієї партії наркотиків за цінами чорного ринку складає близько 500 тисяч гривень. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 309 частини 3 Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання наркотичних засобів в особливо великих розмірах».
Експертиза підтвердила, що це справді кокаїн. Вирішується питання про взяття Мукачівця під варту. Машину затриманого поміщено на спецмайданчик міліції. Слідство триває, повідомили у прес-службі правоохоронних органів. Кілька спроб переміщення великих партій контрабандних сигарет затримали на Закарпатті прикордонники України, Румунії та Угорщини в рамках посилених спільних заходів з охорони державного кордону. Серед затриманих – громадяни України та Румунії. Зокрема, румун намагався перевезти через кордон понад 100 тисяч пачок сигарет. Затримав злочинця службовий собака. Деталі у сюжеті. На україно-румунському кордоні службовий собака допоміг виявити більше 200 ящиків сигарет. У Виноградівському районі у пункті пропуску Дякове прикордонники оглядали вантажний автомобіль МАН. І все минуло б добре для громадянина Румунії, який був за кермом, якби не зреагував собака Теро. Після цього прикордонний наряд разом із працівниками митниці вирішили провести поглиблений огляд. Вчора пізно ввечері прикордонниками Мукачівського загону в результаті спрацювання службового собаки Тера, який натренований саме на виявлення тютюнових виробів, було виявлено 202 ящики тютюнових виробів. Контрабанду, що планували перевезти в Румунію, виявили у спеціально виготовленому тайнику передній частині вантажного причепа. Там така своєрідна подвійна стіна між технічною стіною автомобіля і ось цією додатковою. Більше 100 тисяч пачок цигарок без акцизної марки та причіп, що використали для перевезення контрабанди, вилучили. Суму оцінки конфіскату встановлюють. З 1996 року тягнуться судові справи щодо права на квартиру в центрі Мукачева. Житло отримали від міста ще у далекому 1968 році Берті Степан і Наталія. Після 28 років з'явився ще один власник цієї квартири, яку йому подарувала бабуся. Розбиралися у заплутаній ситуації наші журналісти. Судова тяганина триває вже десятки років. У кожного свого правда і на кожні судові рішення у пані Габріели є рішення апеляційного суду. З моменту виходу в ефір нашого сюжету майже рік тому квартиру тим, хто проживає в центрі, надали за іншою адресою. Подивитися її представнику батьків пані Габріелі не вдалося, адже потрібно було отримати ордер на неї. Коли всі документи були на руках, а це 2014 рік, помешкання, в яке хочуть переселити жителі з центру, вразило своїм станом. Батьки мої отримали ордер на квартиру на Росвегівській, два квартири. І коли ми зайшли в цю квартиру, квартира була, вона і на даний час знаходиться у ужасному состоянні, цим ще м'яко що сказано. Ні води, ні світла, проводка вся згорівша повністю, отоплення там нема. І до цього часу я ніяк міськвиконком не можу заставити, щоб вони привели цю квартиру у належний санітарний стан, так як є рішення суду на то, що квартира повинна відповідати місцю розташування, благоустрою. Власник, про якого згадала пані Габріела, має всі документи на право власності на цю квартиру в центрі міста. 12 травня він разом із виконавчою службою, адвокатом та представником правоохоронних органів завітали до свого помешкання і захотіли зайти в нього. Виконується рішення Мукачівського міськрайонного суду, а саме виконавчий лист номер 2-1/04 від 12 жовтня 2004 року щодо договору найму до квартир номер 2 в будинок номер 8 по вулиці Достоєвська, місто Мукачево. Виконавчій службі говорить те саме, що і нам. Квартира в центрі ще знаходиться в суді. Рішення ще не прийнято. Рішення апеляційного суду на кожне судове рішення власника є. Стягувач так само, так як квартира знаходиться по сьогоднішній день в суді, тому що справа ще все є в суді. На це рішення є у нас апеляційне рішення і повинен поданий мною виконавчий лист в Ужгородську виконавчу службу. Квартира знаходиться у состоянні неможливого переселення, є фотографії всі, все є. Є ухвала суду, апеляційного суду, яким чітко сказано, поки не буде зроблений ремонт, до тих пір ніхто не може входити в цю квартиру. Власник квартири зазначає, судом було прийнято рішення виселити з квартири попередніх мешканців в тому випадку, коли буде надано відповідне житло. Його надали. Представник батьків квартиру бачила та підписала договір на її прийняття. Я взяла ордер,
і тільки після того мене завели в квартиру. То раз. По-друге, ви руководствуєтеся першою інстанцією, не дивлячись на то, що на першу інстанцію є вже апеляція і Верховний суд, який залишив апеляцію в силі. Пані Габріела зазначила, що рішення про примусове виселення в нього не було так само, як і в виконавчої служби. Тому до квартири нікого пускати не збирається. Далі без коментарів. Я вас не пущу в квартиру. У свою там. То не ваша квартира. Я вас прошу. Говорите, я вам ще раз кажу. Будьте добрі. Ви робите перешкоджання, Габріела Степанівна. Я роблю перешкоджання, да. Тому що я не можу переселити. Тим більше у мене хворі батьки. Дебати між сторонами тривали більше як півгодини. Адвокат власника доводив рішення першої інстанції. Пані Габріела, вона ж представник батьків, доводила рішення про апеляцію цього рішення. Налагодити контакт не вдавалося. І щоб не відбулось порушення громадського порядку, викликали патрульну службу поліції. Вони на місці ознайомились із ситуацією, вислухали обидві сторони. Тим часом дебати між останніми продовжувалися. В кінці кінців Габріела Антощук дозволила зайти тільки власнику квартири, а правоохоронні органи мали дивитися, щоб ніхто інший не зайшов. Але як виконавча служба, так і адвокат після відкриття дверей вже на підставах і рішення законного власника квартири заходять до неї. Далі розмови між сторонами відбули вже безпосереднього будинку. Власник квартири хоче, щоб ці речі перенесли в іншу кімнату, запечатали і вже у місячний термін вони можуть тут зберігатися до переїзду в інше житло. Але представник батьків не згідна з цим, і вже адвокат власника починає дебати із пані Габріелою. Послухайте, не зловживайте. Я не зловживаю. Я просто не хочу на публіку. Я не граю на публіку. Я просто по-людськи прошу. Дайте мені можливість зробити. Чому ви тепер вже по-людськи просите? Коли ми 8 років у вас по-людськи просили, що звільніть приміщення. Представник батьків показує, що вона прописана в цій квартирі і має право в ній проживати. Адвокат погодився нам надати коментар, адже, як він зазначає, його клієнт має повне право на цей будинок, і кожне рішення суду також є на руках. Ордер вони отримали, договір найму на нову квартиру вони отримали. Тобто у них є куди переселитися. Крім того, фактично особи, яких треба звідси виселити, тут не проживають. Вони проживають у іншій квартирі, належній і Антощук, і її батькам на вулиці Лисенка. Але як би там не було, дебати продовжувалися. Врешті-решт, після двогодинної розмови як власника квартири, так і представника батьків, власники, виконавчою службою та правоохоронними органами було вирішено піти на мирову. Склали відповідний акт – добровільно, який зачитали у присутності всіх. На початку травня українців вкотре здивували підвищенням тарифів на комунальні послуги. Слідом за рішенням Кабміну встановити єдиний для населення і промисловості тариф на газ було рішення Нацкомісії підвищити тарифи за електрику, опалення і гарячу воду. Чи спроможне населення платити таку ціну за компослуги та чи вистачає людям субсидій, що виділила держава, дізнавалась Алла Легеза. У першому кварталі 2016 року за субсидіями для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг звернулося 31 700 дворогосподарств, що майже у 10 разів більше відповідного періоду минулого року. Про це інформує Головне управління статистики у Закарпатській області. Загальна сума призначених субсидій на оплату комунальних послуг у січні-березні цього року становила 50 мільйонів 400 тисяч гривень, що у 141 раз більше відповідного показника 2015 року. На думку самих закарпатців, все це просто гучні цифри, адже державна допомога мізер у порівнянні з тим, як підвищили тарифи на комуналку. А ще тепер, як по 7 гривень буде і кубів, та вибач, то або спати одітому. Зараз подивимося, як буде з цим тарифом, побачимо, як воно буде. Я думаю, що... Треба було придумати систему не з бідних здирати, а з багатих. А вони прирівняли для того, щоб висмоктувати оці от гроші з бідних, розумієте? А ті й так платити не будуть. Це лише одні слова, більше додати нічого немає. До того ж, механізм нарахування субсидії, себто кому, скільки і за яким принципом, краянам теж невідомо. Субсидії мені не назначили. А чому вам не призначили? Ну, тому що прожиточний мінімум у мене є. У кого його немає, тому назначають, я так зрозумів. Мені не положено. Як не положено? Пенсія не дозволяє. Оскільки тарифи на газ, воду, світло і надалі зростатимуть у ціні, кількість звернень за державною допомогою відповідно збільшуватиметься.
Прем'єр обіцяє початок масштабного ремонту доріг упродовж травня-червня. Він запевнив, що грошей на це виділено в кілька разів більше, аніж торік. Цьогоріч на це витратять аж 19 мільярдів гривень. Чи ремонтують дороги Закарпаття? Далі. Попри обнадійливі обіцянки урядовців, відремонтувати бодай найважливіші транспортні магістралі, реальність така, що коштів на це не вистачить. Навіть додаткових мільярдів, очевидно, буде замало, аби капітально оновити покриття. Зокрема, важливими для Закарпаття залишаються туристичні напрямки, які цього року в катастрофічному стані. Як, до прикладу, мека для австрійців та німців – шлях на Ущорну. Ліс рубають, а дороги не роблять. Дороги портяться із-за перегрузу машин. Звичайно, хотілося, щоб поменше грузилося. Ну і поякіше, щоб дороги робили. Якщо поставити так 10 см дороги, то може і буде витримувати. Та на даний час і дороги не витримують ту перегруз машин, які зараз ліс возять. Дорога на популярний Шепі та Синевер також не в найкращому стані. Аби доїхати до родзинок Міжгірщини, потрібно витратити чимало часу та нервів, а після подорожі ще й купу коштів на ремонт свого транспортного засобу. Страждає від гірського бездоріжжя і тамтешнє населення. Якщо турист мириться з вибоїнами тільки раз у році, то місцеві автовласники користуються танкодромом кожного дня. Подібна їзда влітає їм в копієчку. Також вислуховує місцева влада, яка до ремонту центральної дороги жодного стосунку не має. Дороги дуже розбиті, розбиваються більшість за рахунок лісовозів, лісовози перегружаються, дороги розбиті, канави зариті. Є деякі питання, які стосуються доріг, екології. А от обласне керівництво розводить руками. Будуть кошти, будуть і дороги. Однак при цьому робить здивоване обличчя, ніби про проблему чує вперше. Це стосується і іншої біди краю – тотального засмічення. Куди сьогодні дівають сміття? От в усіх селах. Куди? Називати не буду. Що, в річку кидають? Чи куди? Мусимо констатувати, що на території відсутність сучасної транспортної інфраструктури та руйнація існуючих шляхів сполучення та захисних інженерних споруд може призвести у горах до локальної ізоляції, як це вже кілька разів траплялося. Зокрема, після паводків та масштабних сувів. Вирішувати ці питання потрібно не завтра. Їх, як переконують жителі тамтешніх районів, потрібно було закривати ще вчора. Тож, коли влада приступить до виконання своїх обов'язків, покаже час. Закарпатським футболістам показали тактику гри європейського рівня. До Мукачева завітали тренери з сусідньої Угорщини, аби підвищити кваліфікаційний рівень молодих гравців з команди ФК «Мункач». Більше про футбольну зустріч – Євген Пасічник. Футбол динамічно розвивається на Закарпатті. Щоб вдосконалити вміння та обмінятися досвідом, на Мукачівський стадіон «Авангард» разом зі своїм тренером та гостями з Угорщини вийшла команда ФК «Мункач», яка бере участь в обласному чемпіонаті. Угорські тренери навчали місцевих гравців правильній тактиці поводження на полі під час гри. На сьогодні на полі тренувалася команда ФК «Мункач», яка приймає участь у чемпіонаті області Закарпаття, і хлопці У-17, які приймають участь у чемпіонаті України ДЮФЛ вищої ліги. Я сам був на моїх семінарах, на моїх лекціях, і я сьогодні почув таке, яке не чув на других таких мероприятиях. Дьорд Короловський, який багато часу присвятив футболу, каже, йому приємно працювати з молодою командою Мукачева. Я був багато де за кордоном, а на Закарпатті я вперше. Це була моя мрія потрапити сюди. Мене завжди цікавив закарпатський футбол. Тут завжди були талановиті люди. Мені дуже приємно, і я задоволений, що мав змогу побувати тут. На полі традиційно почали з розминки в парі, аби налаштуватися на спортивний лад. В перервах тренери давали поради, як правильно харчуватися та про необхідність вживання питної води під час тренувань та гри. Угорські футболісти кажуть, приїхали в Мукачево на тиждень, впродовж цього часу їм потрібно передати свій досвід місцевим спортсменам. Я зміг побувати тут та передати свій досвід, який здобував впродовж багатьох років праці. Ми приїхали на цілий тиждень, бо це цикл програми, який ми використовуємо. Стовуємо зі збірними Угорщини, з різними віковими групами. Початок атаки, перехід з оборони в атаку, ті вправи, що ми сьогодні бачили на тренуванні. Все це ми хотіли передати вашим гравцям. Завершилася зустріч товариською командною грою. Найкрасивішою дівчиною Мукачівського державного університету стала Мар'яна Бокоч, студентка 5-го курсу. Загалом участь у конкурсі взяло 9 красунь. Як дівчата змагалися за звання найгарнішої та яким запам'ятають цьогорічний конкурс «Місце МДУ глядачі», розкаже Ірина Ковальчук.
9 претенденток, відібраних із 250 студенток на кастингу, змагалися на звання «Міс МДУ-2016». Починаючи з грудня минулого року, дівчата ретельно готувалися до конкурсу краси, який відбувся 12 травня у Театрі драми та комедії. До початку свята нам вдалося поспілкуватися з конкурсантками за лаштунками. Довго підбирала навіть аксесуари, там наряди, там взагалі все підбирала до дрібничок і дуже ретельно готувалася, взагалі все відклала. Конкурс для мене зараз це найголовніше. Важко далося дефіле, тому що я на підборах в житті майже не ходжу, і тут потрібно було ходити на підборах, і це мені, якщо чесно, трохи важкувато було. Дуже сильно хвилююся, і я не знаю, як перебороти своє хвилювання, але я сподіваюся, що коли я вийду вже на сцену, то воно саме собою зникне. День репетиції, велика робота учасниць, велика робота організаторів, велике спасибі хореографу, постановщику. Дуже велике дякую дівчатам, це ми як одна велика дружня родина. Не було заздрощів, не було ніяких проблем з хвилюванням. Все чудово, я сподіваюся, що концерт буде незабутній. Конкурс «Міс МДУ-2016» організували у вишів. Ідею подали самі студенти, а керівництво підтримало їх ініціативу. Ініціатором ідеї всього були самі студенти. Самі дівчата вибирали, в яких платях, в яких костюмах вони будуть виступати. Самі ідеї, як вони будуть презентувати. Рекламний ролик, який є також знятий і він є на сайті університету, це теж робили, між іншим, самі студенти. Прекрасні їхні роботи. І підтримали студентів найкраще, це в першу чергу, це декани факультетів, ректорат і, звісно, працівники. Представлення, інтелектуальний конкурс, хореографічна постановка у стилі ретро, виходи у повсякденному та вечірньому вбранні, між ними розважальні номери, така програма конкурсу краси. Are you ready? Тримав свою дівчину Антоніну Лагай. Вона сьогодні брала участь в цьому чудовому конкурсі. Звичайно, це був дуже хвилюючий момент, але я гадаю, ми обоє з цим впорались. Вона гарно виступила. Я дуже радий за неї і пишаюсь нею. Взагалі я вважаю, що такі конкурси потрібно якомога чаще організовувати. Дуже сподобався цей концерт, тому що дівчата всі були дуже гарні. І загалом таке варто проводити в Мукачеві і ще частіше. Оскільки Мукачеві вже і міс Мукачево, і міс університету, це свідчить про те, що місто розвивається. Кращих з кращих обирало журі у складі 4 чоловік. Головним критерієм є талант, краса і старання. Дівчат, всі вони старалися, думаю, що буде дуже важко. Міс романтичність, елегантність, артистичність, інтелектуальність, міс фото та інтернет, міс глядацьких симпатій. Без титулу не залишилася жодна конкурсантка, але корона королеви краси дісталася лише одній. Не очікувала, тому що передбачення, всі конкурсантки звичайно красиві, звичайно розумні, талановиті, і кожна дійсно гідна звання. Я, чесно, я дуже здивована. Я навіть не думала і всі навіть не Свято краси вдалося. Варто сподіватися, започаткована нова традиція у виші матиме продовження, адже кожного року лави студентів МДУ поповнюють гарні дівчата. На сьогодні це все. Побачимось вже завтра у випуску інформаційної програми «Час». Радісних вам звісток. Всього доброго.